Старожили стверджують, що таких сильних буревіїв, якими ознаменовано кінець минулого тижня на теренах Донеччини, вже не було років із 40. Через заметілі та небезпечні погодні умови довелося на вихідні обмежувати рух та зовсім закривати трасу у південному та південно-східному напрямку. І все ж таки без надзвичайних пригод не обійшлося. На вулиці Петровського в обласному центрі вітер повалив залізобетонну опору, на якій було розташовано рекламну розтяжку. Добре, що сталося це вночі, коли рух транспорту був не таким інтенсивним і жертв вдалося уникнути.